Відомий гравець відмовився грати за збірну країни з футболу. Як Маурісіо Почеттіно підколов Олександра Зінченка після фантастичного голу Михайла Мудрика в матчі Челсі-Арсенал. Дебют Єгора Ярмолюка за Бренфорд в АПЛ. Чому та за що футболіста збірної України відсторонили від тренувань з першою командою в європейському чемпіонаті? А також з яким тренером веде перемовини Шахтар та Даріо Серна? Та дубль українського таланта в Німеччині за Борусію Дортмунд. Один із лідерів збірної Литви Юстас Ласіцкас написав в своєму інстаграмі наступну фразу: «Продовжуйте скандувати, а ми розрахуємося своїми бонусами, якщо знадобиться». Присвятив він її литовським вболівальникам, котрі майже кожна матча співають на трибуні вже культову пісню «Путін хло». Бо УЄФА такі жести не подобаються, і вона виписує їх асоціації кожного разу штраф 10 тисяч євро. Пізніше Юстас додав, що він скоріше пожартував і з командою на рахунок цього не радився. Але на його думку, їм не буде соромно пожертвувати свої бонуси на добру справу. Коротко про найцікавіші моменти цих вихідних за участь українців в Європі. Півзахисник молодіжки Борусі Микита Кривсун відзначився дебютним дублем в Німеччині. Нарешті дебютував за Бренфорд в АПЛ Єгор Ярмолюк, який вийшов на заміну на 76-й хвилині, коли його команда вела проти Бьорні з рахунком 2-0. Українець 16 разів отримував м'яч, один раз не точно пробив поворотам, зробив 8 точних передач, один виніс, один відбір та одне перехоплення. Після цього матчу Бренфорд піднявся на 14-ту сходинку. Кращим же був, звичайно, Михайло Мудрик, гол після подачі якого, напевне, вже бачили всі, але головне тут не це, а те, що саме українця визнано кращим футболістом синіх в цьому матчі. Краще всього прогрес Михайло прокоментував Маурісіо Почеттіно. «Ми починаємо розуміти, який Мудрик чудовий. Він чутливий і розумний. У Михайла все дуже добре відносно з командою, тренерським складом, медичним персоналом і самим клубом. Це величезний його прогрес. Але найголовніше, що він може відчувати себе впевнено і щасливо, коли грає в футбол. Ми дуже щасливі за Мудрика. Він дуже змінився з того дня, коли ми вперше зустрілися з ним. Через 3 місяці він, звичайно, не став зовсім іншим гравцем. Адже ми не чарівники, але він став іншою людиною. Чому він знову не провів повний матч? Як на мене, Михайло все ще не в кращій формі. Він грав добре, але йому все ще потрібно вдосконалюватись. До того ж, нам потрібно було внести тактичні зміни у гру», – сказав Почеттіно після матчу з Арсеналом. До речі, задав аргентинець і епізод з жартівливими погрозами Олександра Зінченка для Михайла, сказавши коротко, що Мудрику нічого боятися, адже він краще Олександра. Головним же невдахою можна назвати Богдана Михайличенка, якого відлучили від основної команди «Динамо Загреб» і змусили тренуватися з молодіжкою. Зазначається, що головний тренер синів більше взагалі не розраховує на 26-річного футболіста. Він очікував, що українець стане великим підсиленням для команди. Натомість він не зумів зарекомендувати себе навіть в ролі запасного. Хоча 15 матчів та 2 асисти у всіх турнірах з цим якось не клеється. Наймовірніше, Богдан вже взимку знову змінить клуб. Макс Кілман, котрого давно намагалися заграти за збірну України, все ж таки вирішив розставити всі крапки над «і». Капітан Вулф зізнався, що мріє грати за збірну, але не України. «Я виріс в Англії, я англієць, але мої батьки українці, тому я міг би грати за обидві країни. Втім, оскільки я представляв футзальну Англію в деяких відбіркових матчах Чемпіонату світу, я не можу грати за Україну. Футбольна збірна Англії – це моя мрія. Це вершина грати за свою країну, особливо за Англію. Моя мета – зробити все можливе для Вулс, а якщо ще й вдасться зіграти за збірну Англії, то це було б неймовірно», – розповів Кілман в інтерв'ю The Times. Нагадаю, що в кандидатурі Макса більше всіх були зацікавлені штаби Андрія Шевченка та Сергія Риброва. До речі, вже стає якоюсь традицією розповідати про юних українців в топ-чемпіонатах. Цього разу до вашої уваги Захар Бауман, 16-річний півзахисник Манчестер Юнайтед, котрого там порівнюють із Полом Сколзом. Все через позицію в центрі поля та руде волосся. Бауман – син емігрантів з Коломиї, який народився вже в Болтоні та всю кар'єру провів в Академії Червоних Дияволів. Грає він за категорію на 2 роки старше U18, в складі якої вони зараз є лідерами чемпіонату. За Англію поки що не заграли. Даріо Серна підтвердив інформацію, що він є лише тимчасовим варіантом для Шахтаря, а клуб вже веде перемовини з кандидатами на посаду головного тренера. Що касається нового тренера, я уверяю президента і кожен день вместе з директором Палкіним, що це правильний вибір. І він довіряє повністю, і ми ведемо переговори, і я сподіваюся, що цей тренер закінчить у нас.
До речі, цікаво, що клуб зняв Ван Леувена не стільки через результати, стільки через погану атмосферу, на що натякнув Дмитро Чигиринський, який вже відзначив, що всім стало легше, коли призначили Сирну. І в першу чергу, що відчувається, що всі працюють з позитивним настроєм. Тому зміна тренера – це не дуже, скажімо так, як правило, не дуже приємний процес, але зараз відчувається як певний психологічний підйом, тому я сподіваюся, що як мінімум ми в такому дусі, в такому настрої будемо продовжувати. Раніше в ЗМІ говорили, що голландець не зміг знайти спільну мову з лідерами, а його підхід був занадто жорстким після сімейної атмосфери Йовічевича. Ну а після своєї першої перемоги на чолі Шахтаря Даріо додав, що, як і я говорив, вони ведуть зараз перемовини з тренером із Європи. І він готовий залишитися на цій посаді лише в тому випадку, якщо європейський кандидат їм відмовить.